Галина разом з дівчиною, якою опікується, винаймає двокімнатну квартиру в Миколаєві з грудня 2022-го. Оскільки їх рідна Киселівка перебувала на лінії фронту, до цього жили в інтернаті. Каже, квартиру винайняла у знайомого. Нині сплачує тільки за комунальні послуги. Влітку у нас небагато десь. Ну, у нас бойлер, от, що працює круглосуточно. От, газ, ну, десь 700. 600, отак. От. А взимку, звісно, плюс 1000, це точно, бо двокімнатна квартира, то гріємось. До того, як отримали допомогу від знайомого, намагалися шукати житло самотужки. Ви різні ціни, 10, 8 тисяч, 6, а куди нам ми не потягнули би. Директорка одного з миколаївських агентств нерухомості Тетяна Андрійчук відмічає зростання цін подекуди вдвічі і більше на оренду та купівлю житла в порівнянні з літом початком осені 2022-го. Якщо влітку можна було однокомнатну зняти за 1500 гривень, то вже листопад, грудень, січень однокімнатні квартири вже здавалися 4-5 тисяч, двокімнатні 6-7-8 тисяч. І от зараз так і тримаються ці ціни. Купляють в основному одно-двохкомнатні квартири. Ну, такий порядок цін 20-30 тисяч доларів. Ми це називаємо середній чек. Оренда пользується попитом найчастіше – це переселенці з Херсону. Херсонська область, люди їдуть і вже тут працевлаштувалися. Часто запитують поліцейські і сім'ї військових. Також відмічає зростання попиту на приватні будинки. Мабуть, це пов'язано з військовими діями. Люди думають про світло, про генератори, про свою скважину. Якщо я бачила в мирний час, що в рік купляли, ну, через наше агентство нерухомості 10 там угод на купівлю приватного будинку, а тут я за літо, ми провели, мабуть, 20 угод. Але восени динаміка купівлі-продажу житла спала. Влітку було більш угод, чим в вересні, ну, в нашому агентстві. Це незрозуміло для мене, тому що в нас завжди вересень і жовтень в мирні часи були більш активніші на купівлю-продаж. Наприклад, там в серпні було 10 угод, а в вересні 2 угоди. Голова обласного відділення спілки економістів Олексій Мірошніченко каже, на ринок нерухомості впливає економічна ситуація та відстань до фронту. Серйозні військові успіхи, тобто це на економіку впливає тим, що відбувається стабілізація економічних процесів. Відповідно, ті ціни, які різко впали, вони потихеньку відновлюються. Зараз фактично ринок, він не є в такому критичному стані, як знаходився рік тому, бо це просто шоковий стан, коли відбувається наступ агресора, і ніхто не знає, що відбудеться далі. Хоча й попит знизився через міграцію, пропозиція залишається приблизно тією ж самою. За місяць до повномасштабної війни, в січні 2022-го, орендна плата за однокімнатну квартиру в середньому становила 3303 гривні. У вересні 2023-го вона коливалась на рівні 3501 гривні, повідомила начальниця відділу реєстрації та ведення даних Головного управління статистики в Миколаївській області Віра Цимбал. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, Новини, Миколаїв.